Робота комісії йде згідно календарного плану, затримок у нас немає ніяких. Вчора на 23-ту годину подало виборчі списки 10 політичних партій. Це, якщо по кількості депутатів, то це 300 депутатів буде у нас балотуватися в одномандатних виборчих округах. Опрацьовуємо списки, виявляємо, чи є якісь там неточності, і плануємо завтра проводити вже засідання по поводу реєстрації виборчих списків політичних партій.